Так, сьогодні у нас день корисних справ. Моя задача обчухати ці двері, щоб потім їх пофарбувати. Добрий день! Як ваші справи? Як ваші справи? Спина? Спина, ну і оце погода така, у мене ж хронічний цей. Добрий день. Радикуліт, ти щось справляєш? Та-да, хочу, буду чухати двері зараз. А я чим чухати? А я взяв стамісочку, попробував, вона так добре віддирає, да. Що може... А тоді тим полірнеш, так? А тоді може тим, так, да, та й будемо фарбувати. Ага, ну добре. Та й буду тут сьогодні, ага, гратись. От такі от справи. Да. Давай. Що? Який він должен бути? Зрозумів, я такий бачу. Ти понюхай. Ага. Ти понюхай. Тільки це вже перестиг. А, да. Да, да, я зрозумів. Це вже перестиг. Ти що, знайшла? Якраз ти знайшла його. Ще й класно. Ну, давай, бери, збирай. Гарненький такий. Класичний грибний такий запашок, клас. А тепер уважно подивись навколо. Складено, тільки чірки є багато. Це трошки не по-людськи. Вибрали мертве дерево, воно мертвечок. Це воно так відкривається? Да, оце вони так відкриваються. От дивись, бачиш так само. Та ось тут все дерево ними обліплено, просто вони ще маленькі. Прям через кору. Ось старий уже помер, дивись. Ось молоденький відколупав. А ось ще дивись будуть. Угу, прикол. Ростуть. Ідем, ідем! Нехай не багато, але трошки грибчиків назбирали. І ось буде сонечко скоро, цвіте гарно, бачиш. Бачите, як після морозу у людей картопля подохла? Померла. Ну, а може і не померла. Але дуже жовта. А в нас фасолька трошки вон посохла. Тут ближче нормально, і картопля так само. А фасолька теж така дохленька далі. Горошок, як нічого не бувало тут. І свіженька, свіженька цибулечка. Ми продовжуємо.
Новий день дарує нам сонячні промені, і ми беремось за фарбування. Це ж можна так лоханутись, бляха? Все-таки бачиш, добре, коли вимикають світло. Тоді пропадає інтернет. Починаєш щось чудити. Справжнє. Ой-ой-ой, свіжий супчик від хазяюшки. Та й що? Класно. Класно? Чи ти на камеру ти пограєш? Ти ж скажи, що я для тебе завжди граю. Да. Є, живуть. Ну нічого. О, там ще одна є. Ну нічого, нічого. Хай живуть. Хай трошки жирнішими стануть. Підживляться там. А ти м'ясо купляв? Білок свіжий, кажуть, дуже смачний. Для м'яса, що ти посеєш. М'ясо для супу. А це для чисто для дегустації. Блін. Bear Grylls. Да, Bear Grylls каже, що якщо... можна і живими, але жареними взагалі кажуть, навіть смачно. Тайланди це хавають всякі такі приколи постійно. Що, думаєш, не схавали? Ми ж Україна, а не якась Тайланд. Ну почекай, але сало ж то ми їмо, воно теж таке. Ні, я ні. Ну, то твої проблеми. Ми знову прийшли по гриби. І як завжди, Леся знаходить їх першою. Угу. Чекай. О, ще ось. Багато. Це вони хоч? Да-да. Я то наїмуся. Блін, мене. Зараз був такий голос, як ліща діода. Звідти і продовжується. Ось далі бачимо наступних, наступних, наступних. І куди вони йдуть, зараз узнаємо. Ще ми помітили, що вони начебто ростуть таким полуколом. Ось тут їхня доріжка проходить. А в метрах 6 з того місця попереднього знаходимо новий острівець, де вже більш дорослі особи повисували свої голівоньки. Ось. І зараз будемо так само досліджувати їх нову доріжку. Поки що бачимо ось так. Шукаєш хазяїна собі? Посміхнись, може тебе хтось помітить. Час їсточки тобі дамо. Леся припхала додому оце маленьке. Бо воно не встигло поїсти. Вона їм носить харчі. Чого тут нема? Кого він ж привикла, якщо один їсть? Теж медленно, а якщо другий приходить, то це починається тако. Пусні, все, ти, куди ти побігала? Дивись, дивись, все. Я поїв і пішов. У нас тут осада. Вже ніч, а на дворі пасуть. Куди тапок другий діла? Тут стояв. Чуєш? Іди сюди. Куди забрала? Ото принесеш другий тапок, дам їсти. Давай, шукай тапок. Отут стояв. Щоб завтра тут був другий тапок. Тоді будеш їсти. Все, біжи до малих.